Випускний вечір у держслужбовців, які навчалися за програмою вивчення ділової англійської мови зі спеціалізацією на нафтовому і газовому ринках. Випускники отримали дипломи і тепер заявляють, що сповнені надій та свіжих відчуттів так само, як і після випуску із вишів. Навчальна програма тривала із вересня 10-го року. Викладачі також кажуть, що отримали від цих занять чимало натхнення. 60 українських держпосадовців отримали свідоцтва про успішне завершення навчальної програми, вивчення ділової та англійської мови у сфері енергетики та розвиток професійних навичок. Проект, організований за фінансової підтримки ЄС, мав на меті не тільки розширити знання англійської мови задля кращого розуміння документів, але й розвинути комунікативні навички співробітників із різних міністерств. Наш проект – це додаткова технічна допомога, тобто допомога експертів, представникам з міністерств, які працюють над реалізацію програми підтримки впровадження енергетичної стратегії України. Це дуже важливо, коли спеціалісти з обох сторін можуть вільно спілкуватися між собою, вивчати документи. Протягом року учасники проекту першої програми бюджетної підтримки ЄС в енергетичному секторі мали змогу двічі на тиждень відвідувати заняття англійської мови. За словами організаторів курсу, результати перевищили очікування. Незважаючи на вечірні заняття, які проходили переважно після роботи, пропусків майже не було. Студенти підійшли до навчання з усією серйозністю та старанністю. Я тільки їм восхищався, тому що і зимою, і літом, вони після роботи у нас в курсі організовані так, что они начали в 7 часов вечера и продолжали до 9, когда-то до 10, тоже и на субботу. Так что я восхищаюсь участниками, их терпение и желание, чтобы учиться. Было очень приятно познакомиться и обменяться опытом, и узнать многое не только об английском языке, но и о работе в нефтегазовом секторе, в энергетическом секторе в целом. Данное мероприятие нужно обязательно продолжать, нужно обязательно организовать в дальнейшем. И я думаю, что это будет хороший опыт, как общение между министерствами, между ведомствами, между представителями разных организаций, а также и хороший опыт в контексте розвитку отношений з Європейською комісією. Європейський Союз і надалі продовжуватиме підтримувати процес розширення кола українських державних службовців з високим рівнем спілкування англійською мовою. Поки що ж, кажуть експерти проекту, у розробці нові форми секторальної бюджетної підтримки України.